суботу, 13 травня о 10 годині завітайте до Миколаївського коледжу культури і мистецтв на обласний конкурс аматорських театрів «Миколаївська мельпомена». Представники театрального мистецтва дивуватимуть вас різноманітністю театральних жанрів, необмеженим віковим складом, актуальністю вистав. Того ж дня у обласному палаці культури відбудеться звітний концерт зразкового вокального ансамблю «Привіт». Насолодитися творчістю цього колективу ви можете о 14 годині. Приходьте та отримайте свіжу порцію музики. 13 травня о 17 годині Миколаївський академічний художній російський драматичний театр даватиме виставу «Весела сімейка Фонтанш». Вишукана комедія з неймовірно заплутаним сюжетом. Вона просто покликана подарувати чудовий весняний настрій і віру в те, що мрії та бажання обов'язково здійсняться. 14 травня об 11.00 усі матусі з дітками запрошуються на Всесвітній день матері, який відбудеться на Соборній площі. На вас чекає святкова хода під музичне супроводження, потім о 12.00 виступи та привітання у Каштановому сквері. Приходьте за святковим настроєм. У неділю 14 травня о 13 годині на стадіоні МЧС матимете можливість насолодитися американським футболом. У матчі братиме участь наша миколаївська команда «Вікінги». На вас чекає яскрава і захоплююча програма, конкурси і неймовірна гра обох команд. Приходьте та підтримайте наших хлопців!